Не заощаджуй на комфорті. Шкода Карок зі знижкою до 64 тисяч гривень. Командувач армії Британії, Великої Британії, адмірал сер Тоні Радакін, вважає, що Україна ще декілька місяців буде у невигідному становищі на полі бою. Радакін якраз теж визнав нестачу боєприпасів з боку українських сил оборони і заявив, що Україна перебуватиме в невигідному становищі з Росією в наступні весняні місяці, аж до літа, поки Захід не налагодить і не погодить спочатку, потім і не налагодить, а подальші кроки на підтримку Києва. Адмірал виступав із такими тезами, повідомленнями на конференції з питань оборони в британському аналітичному центрі Chatham House. І за словами командувача британської армії, Україна зараз постала справді перед складною ситуацією, в якій її військо бореться за боєприпаси, за запаси. Військова допомога США наразі заблокована в Конгресі, а Європа поки не в змозі компенсувати достатньою мірою ту нестачу боєприпасів, яка виникла на полі бою. Також Радакін додав, що союзники в НАТО обговорюють уже тривалий час, як вони можуть посилити підтримку України, і припустив, що нові такі оголошення про оборонну підтримку України, і наміри, і реальність, і можливості Україні допомагати можуть пролунати на саміті Альянсу у Вашингтоні або напередодні цього. Тобто може йтися навіть про певну зміну стратегії або збільшення інтенсивності допомоги Україні в зв'язку із нагальними викликами на полі бою. Що стосується Росії, то, за словами Радакіна, Росія на тактичному рівні здобуває відносно невеликі території. Мова йшла про Авдіївку на Донеччині. Також веде активні бойові дії в районі міста Часів Яр. Це район Бахмута, Бахмутський напрямок, куди українські сили відійшли після виходу із Бахмута. Я думаю, що це скрутне становище, яке, ймовірно, триватиме щонайменше наступні декілька місяців, підсумував свій виступ командувач армії Великої Британії і припустив, що у Києві навряд чи зможуть розпочати новий контрнаступ, мається на увазі українська армія, не в самому Києві, а на сході і на півдні України. Новий контрнаступ до кінця літа, а найімовірніше це станеться вже наступного року, адже потрібно Україні поповнити запаси боєприпасів, переозброїтися, доукомплектувати військо. Це все процеси, які забирають певний час. Ну і тема, власне, відправки в Україну військ безпосередньо з боку наших західних союзників дуже гучно прозвучала за останні декілька днів, і винуватцем того, що взагалі цю тему почали активно коментувати і обговорювати, став президент Франції Еммануель Макрон. Саме він розпочав цю дискусію в ході саміту в Парижі, де зібралося близько 20 представників європейських держав. І, власне, після того, як ця тема зринула в ході дискусії, обговорення в Парижі, з'явилося багато, скажімо так, спростувань, заперечень з боку лідерів різних країн, прем'єр-міністрів, президентів стосовно того, чи їхні країни будуть відправляти в Україну свої війська. Бачимо, навіть у Білому домі прокоментували про те, що США не відправлятимуть війська воювати в Україну. Про це заявила про це речниця Ради нацбезпеки США Едріан Вотсон. Її процитувало агентство Reuters. Президент Байден чітко дав зрозуміти, що США не відправлятимуть війська воювати в Україну. Це очевидна теза, очевидна позиція Вашингтона, багатьох країн. І насправді те, що у Франції ця тема взагалі почала обговорюватися публічно, має швидше навіть такі негативні інформаційні наслідки для нас, оскільки позиція багатьох країн незмінна, ніхто ще не дозрів далеко до того, аби відправляти офіційно свої війська в Україну. І українська влада так само цього не просить у західних партнерів. Не йде мова про те, що нам потрібні якраз західні військові, там, чи з країн Європи, чи взагалі з членів НАТО, якісь контингенти в Україні. Ми воюємо самі за свою свободу, за свою незалежність, за своє майбутнє, але потребуємо збройної допомоги, боєприпасів від наших західних партнерів. В Парижі тим часом наполягають, що дискусія про західні війська в Україні потрібна, принаймні в адміністрації, скажімо так, президента Франції в Єлисейському палаці. Саме так прокоментували журналістам CNN, представник Єлисейського палацу, позиції французького президента, що принаймні говорити про це треба, як про ймовірність, про можливість у майбутньому, і зараз потроху визначатися з позиціями різним європейським країнам.